Два селища у Пологівському районі підключили до електропостачання. Там вдалося відновити лінії електромереж, повідомляє голова Воздвижівської сільської ради Віктор Тютюнник. Півроку через ворожі обстріли фахівці обленерго не могли провести ремонтні роботи. Частково питання енергозабезпечення населення вдалося вирішити за допомогою генераторів. Але цей варіант економічно невигідний, зазначив Віктор Тютюнник. За півроку було спалено до 20 тонн диспалива тільки в одній Воздвижівській громаді. Бистро зробили, мабуть, дні за 15, протягли 4,5 кілометри лінії. Але потім пішли в нас проблеми по селам, тому що стояла довго мережа без електропостачання, то там почало пробивати, то там замикання. Ну, слава Богу, вже два населених пункти, село Воздвижівка, село Верхня Терця, повністю забезпечені електропостачанням. Якщо вистачатиме потужностей, то в цих селах підключатимуть і промислові підприємства. Ще три села громади планують під'єднати до іншої мережі – Дніпроенерго. Це дозволить швидше відновити електропостачання. Раніше на нашу територію, в нашій лінії, ми були підключені 35-ка, так лінія, так називаємо. Зараз проведено до нас 10 кВт. І повне навантаження не вистачатиме для населення і для підприємств. Ми дуже прохаємо, щоб у денний час не включали там приводи, які дуже багато на себе беруть електропостачання. У сусідній Гуляйпільській громаді відновити електропостачання наразі неможливо, каже голова громади Сергій Ярмак, через постійні обстріли ворога та повне знищення трансформаторних підстанцій. У нас все на генераторах робота, мобільний зв'язок на генераторах працює, тобто все неможливо, все генератори. У нас це неможливо, бо у нас в Одеській громаді немає таких обстрілів, як у нас. По-перше, по-друге, у нас всі лінії електропередач, всі трансформатори майже всі побиті. У нас просто висять на стовбах провода, по землі тіліпаються по-простому.